Хара Крішна готують для нужденних і кришнаїди. У Дніпрі вони розгорнули волонтерський центр, де щодня готують більш ніж 1000 порцій. Потім гаряче прямують до біженців, правоохоронців, захисників, у лікарні та шпиталі. Уся їжа вегетаріанська та не менш поживна, ніж класичні українські страви, кажуть кухарі. Скуштувала страви ведичної кухні і знімальна група відкритого. Сьогодні в меню індійський суп та гречена каша з овочами. Зазвичай готують гаряче – суп або вегетаріанський борщ. На друге – каша із хлібом, який, до речі, випікають самі. Зараз готується два блюда по 300 кілограм, по 300 літрів. Це гречнева каша з овочами, з паніром, з сиром. І готується дал – це гороховий суп. Він дуже калорійний, дуже питательний. І його достатньо багато, це приблизно на 750, на 800 порцій, на 800 чоловік. Але для цього потрібно продуктів аж на 280 кілограмів. 300 літрів супу жидкого, це називається дал. Індійський – це гороховий суп зі спеціями і з овочами. Вот. На його приготовлення ушло 30 кілограм гороха, 40 кілограм морковки, 50 кілограм капусти, сливочне масло, спеції. Тобто, друге блюдо сьогодні у нас, ми йдемо по меню, тобто у нас кожен день різне меню. Второе блюдо – это гречка с овощами вот, в большом количестве. На это ушло 60 килограмм сухой гречки, также 40 килограмм морковки, 50 килограмм картофеля, масло, специи. Аби встигнути все у строк, наразі в центрі працюють до 30 волонтерів. Серед них і Ганна. Жінка ділиться, приходить і допомогти, і заспокоїтися. Це дуже відвлекає від себе, від своїх мислей, успокоює. Я б дуже сказала, розслабляє психічно. Вот, і взагалі как бы прогоняє страх і менше зациклюєшся на себе. Хоча сам центр і кришнаїцький, але під час війни об'єдналися люди різних конфесій, каже духовний керівник громади Юрій Пожаров. Одночасно з волонтерською діяльністю моляться й за мир в Україні. Помимо того, що ми тут зараз готуємо для всіх нуждаючихся нашого міста, тут ми бачимо і слышим, что происходит воспевание святых имен Бога. Это очень древние молитвы, которые способствуют тому, чтобы мир как можно быстрее настал. І помимо этого, это также вдохновляет всех тех волонтеров. Штаб працює більше ніж 20 років, допомагає нужденним та до карантину співпрацював із Червоним Хрестом. Зазвичай у день готували зо 20 порцій, але з початком російської навали попит на їжу значно збільшився. В четвер, в перший день війни, у нас була стандартна запланована роздача, 18 порцій ми повезли в територіально-районний центр. В п'ятницю ми вже зробили 400 порцій. И эти порции разъехались по горячим местам, где был высокий спрос на еду. Это были защитники, это были волонтеры. Вот. И дальше с каждым днем мы увеличивали масштабы где-то на 50-100 порций. И за 7 дней мы с 18 порций вышли на 1000 порций. 35 порцій ми сьогодні роздаємо. Допомогти своїми силами може кожен охочий. Зробити це просто. Необхідні просто продукти. Це злаки, це овочі, це фрукти, масло. От в цьому є остра необхідність. Також це дрова, топливо, звісно. Вот. Ну і також ми непосередньо нуждаємося в людях, які можуть це все начистити, нарізати. Необхідну інформацію про те, як долучитися до штабу, можна знайти на сторінці в інстаграмі Foodlife Дніпро. Анастасія Вільхова, Вікторія Вахрушина, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».